педагогічного університету, тому мені дуже приємно, що університет розвивається, що створюються нові структурні підрозділи, що йде пошук оптимальних моделей структурних для того, щоб якомога краще надавати освітні послуги. І я завжди пригадую слова ректора Національного юридичного університету Василя Гачатація. Він сам полтавчанин, почесний громадянин і Полтави, і Харкова. Він казав, що прийде час, коли ми будемо дуже активно шукати студентів і приділяти увагу кожному студенту. На жаль, за 20 років випускників шкіл скоротилась кількість на 40%. Дуже багато факторів на це вплинуло, і останній фактор, найбільш кривавий, це війна. Тому на сьогодні дуже багато викликів і перед колективом науково-педагогічним, перед деканами, перед ректорами, перед ректоратом, перш за все.